На перехресті вулиць Січових Стрільців та Ярослава Хороброго встановили нові світлофори. Їх майже неможливо прогавити, бо усі сигнали дублюють сотні ліхтариків, які розташовані просто на стовпах. Чиновники розповідають, що підгледіли це у західних країнах. Мовляв, це допоможе знизити кількість ДТП. Самі водії вже встигли оцінити цю ініціативу. Гораздо удобніше, тому що такої можна не замітити, так ти точно все замітиш. Удобніше, звісно, видні. Ну, ночью, вечером, в темне сутки, видно, звісно, класно, хорошо це саме, вот. А от як от сонячну погоду, все-таки якби LED-лента, це саме, буде лента заметна. Світоділодна стрічка захищена, її не повинні псувати опади чи зміни температури. Хомути захищають її від потужних поривів вітру. Наразі їх встановлено 8 одиниць, та згодом комунальники збираються встановити їх і на інших перехрестях з жвавим рухом. В цьому році ми плануємо 14 світлофорних об'єктів нових, з новими всіми оцинкованими опорами. І порядка 20 у нас зараз це ремонт старих, вже прогнивших опор і також заміна контролерів. Та світодіодна стрічка – це не єдина новація. Нові світлофори обладнані і іншими пристроями. На кожній опорі світофор і транспортний, і пішохідний, і контролер тут 40-канальний з передачею GSM. GSM, тут зв'язь і радіозв'язь. Якщо світлофор зазнає пошкоджень або просто перестане працювати, то комунальники зможуть дізнатися про це дистанційно та через короткий час вирішити проблему. Також світлофори обладнані чорними ящиками. Тобто, якщо потрібно, то вже і патрульна поліція зможе дізнатися, який сигнал горів у ту чи іншу хвилину, що допоможе розслідувати ДТП. Анатолій Івченко, Артем Коваленко, новини 51-го.